Сьогодні у програмі «Факт». Міськ світло звітує, скільки обладнання відремонтовано. Ремонт доріг триває, за яку ділянку взялися робітники. Порятунок літаком, як пройшли навчання ДСНС. Усі скарги містян мають проходити через кол-центр, вкотре наголосив на цьому міський голова Владислава Трошенко на ранковій нараді в мерії. Це потрібно, аби мати повну картину того, що відбувається у місті. Взагалі, все місто повинно йти на кол-центр, щоб ми орієнтувалися і водоканал, і там інші будь-які питання, щоб теплові мережі, газ, газовщики, там, ну, будь-що, щоб кол-центр відпрацював повністю. Цього разу на ранковій нараді доповідав керівник КП «Міськ світло» В'ячеслав Николенко. За його словами, протягом року підприємство відреагувало на 2139 заяв чернігівців. Підприємство відповідає не лише за освітлення, а й світлофори, дорожні знаки. Цього року у місті замінили 6 кілометрів повітряних ліній і 17 електроопор. Встановили 887 світлодіодних та 173 LED-лампи. Могли би більше, але не вистачає фінансування, нарікає керівник. Головною проблемою все ж є брак коштів, у зв'язку з чим відсутність можливості в повному обсязі виконувати поточний ремонт мереж зовнішнього освітлення, а також проводити їх капітальний ремонт. Для відновлення аварійних необхідно приблизно 32 мільйони, щоб освітлення міста працювало в безаварійному режимі. В'ячеслав Николенко пропонував під час ремонтів міждворових територій, які активно проходять у Чернігові, проводити і оновлення освітлення. Міський голова підтримав цю думку. Я би хотів, щоб на цих участках можна, щоб було якесь дофінансування, ми ділили б зразу і лінії, міняли на сіт і ставили ці світильники з LED-лампами. Я не хочу робити окремо простір тротуарів, чи дороги, чи там що. Я хочу, щоб ми робили міський простір, який враховує проїжджу частину, освітлення, будь-яке оздоблення, там, озеленення і благоустрій. Тобто там, де ми щось робимо, це фізично окреслюється якийсь там, мовно кажучи, периметр, де відбуваються ці роботи, і ми робимо весь простір. Доцільно було би там, де зроблено на 2 мільйони гривень асфальтного покриття, зробити ще на 200 тисяч клумбочки, заборщики, освітлення там, і дати простір, а не дати квадратні метри міждворового простору. І таке ставлення має бути на всіх об'єктах, каже Владислав Атрошенко. І якість виконаних робіт має бути наближена до ідеальної, аби крок за кроком змінювати місто на краще. У Чернігові розпочалися ремонтні роботи на ділянці від П'яти кутів до вулиці Грибоєдова. Тут проводять так званий середній ремонт. Старий асфальт уже знято фрезеруванням і невдовзі покладуть новий. На думку місцевих мешканців, зробити цю дорогу треба було вже давно, адже тут проходять популярні маршрути громадського транспорту. Перший та 12-й автобуси, 6-й та 7-й тролейбуси. Якщо новий тролейбус, так воно неплохо. А если старый, так колотить, аж бьет у пятки. Ям богато было. Очень хорошо будет, современно и красиво. Мы очень довольны. Як пояснив виконроб, відповідальний за ці роботи, щоб підготувати дорогу до укладання асфальту, знадобиться 2-3 дні. Біля зупинок, що тут знаходяться, укладуть особливо товсте покриття, аби витримувати транспорт, що гальмує. Після того, як цю ділянку вирівняють, її потрібно буде заасфальтувати, а тому варто очікувати перекриття руху від п'яти кутів до вулиці Грибоєдова вже наступного тижня. Фрезерування старого асфальту проводиться також біля пологового будинку. Разом з дорожнім покриттям тут оновлять і бордюри. Стало дружніше, побільшало грошей, більше чого можна зробити. Ну, взагалі, настрій покращився.
Так оцінюють рівень життя в Михайло-Коцюбинській громаді прості мешканці. Люди задоволені. Кажуть, після об'єднання дійсно відчули покращення. Трошки краще стало водопостачання, бо швидше, якщо якесь є десь є порив, так швидше реалізують вони тут. І в школі громада допомогла там. І будівництво майданчика з штучним покриттям, ремонтах там. Так що трошки є звиги позитивні. Михайло-Коцюбинська громада утворилася у грудні 2016-го. Тоді до неї увійшло 20 населених пунктів. Об'єднані села на сьогодні мають спільний бюджет – близько 50 мільйонів гривень. Витрачають гроші економно, але з розумом. Проводяться висипки доріг, освітлення. По Михайло-Коцюбинську вже майже 90% проведено освітлення, а по селах в Андріївці почали проводити, вже освітлюється село Андріївка. І також в інших селах теж зараз оформляємо проєктно-кошторисні документації, буде проведено освітлення. Гроші до бюджету громади надходять з різних джерел. З фізичних осіб раз, потім земельний податок, воно вважається, що наче копійка до копійки, але це суттєвий у нас поступ. Тому що, допустим, кожен населений пункт, майже населеного пункту, це територія не одного десятка гектарів. На території громади сьогодні функціонують різні підприємства, які теж приносять свою частку до бюджету. Сільськогосподарські підприємства, ну плюс ще акцизні збори із торгових наших закладів, скажімо, установ, да, торгових. І хто що дасть, ми і спонсорська допомога. Від спонсорської допомоги не відмовляємося. Великий шматок місцевого бюджету забирає освіта – майже 60%. Та на це в Михайло-Коцюбинській громаді грошей не шкодують. Протягом 2017-го і частково 2018-го року також проводилися відповідні і капітальні ремонти в закладах освіти і осучаснення матеріально-технічної бази. Сьогодні ми відвідали їдальню, де за рахунок місцевого бюджету було проведено капітальний ремонт і придбано нове обладнання. Знову ж таки, для молоді на території громади в цьому році облаштували новеньке футбольне поле зі штучним покриттям. Витратили на це 1,5 мільйона. Половину цього проєкту профінансувала держава. Полем будуть користуватися як учні гімназії, так і навчальних закладів громади. Думаю, що ми не відмовимо нікому, якщо це буде в рамках всіх правил використання даного майданчику і не буде ніякого тут травматизму. В Михайло-Коцюбинській ОТГ сьогодні реалізується чимало програм та проєктів, багато серед них соціального спрямування. Плануємо також відкрити геріатричний центр. Це для престарілих громадян. Він у нас працював, приміщення збереглось, проведено опитування серед населення всієї громади. І вже 45 чоловік є бажаючих, щоб приїхати сюди. Незабаром Михайло-Коцюбинська громада має стати ще більшою. До неї вирішили приєднатися ще 15 населених пунктів. ДТП на автотрасі Київ-Глухів. Постраждало 14 чоловік особового складу ДСНС. Дві людини у край важкому стані. Потрібна негайна допомога. Та, на щастя, це всього-навсього легенда, яку відпрацьовували 45 представників Національної гвардії, Державної прикордонної служби, поліції в ході навчань, які відбулися 25 червня на території спеціального авіаційного загону у місті Ніжин. Саме тут є повітряний транспорт, який оснащений всім необхідним на випадок реальних аварій. Було опрацьовано питання стосовно умовної надзвичайної ситуації, де постраждав наш особовий склад, де були важко хворі, важко поранені, і відповідно опрацьовано, як буде організовано у випадку таких нестандартних ситуацій доставка
як особового складу Державної служби з надзвичайних ситуацій, так і особового складу Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Національної поліції, повітряної суднами ДСНС у медичному варіанті. Для аеромедичної евакуації людей, які начебто потрапили у біду, було залучено єврокоптер, а в подальшому транспортування відбувалося літаком Ан-26 до аеропорту міста Київ. Кожен із цих літаків оснащений всім необхідним для надання допомоги. Тут є ліжка, обладнання, яке дозволяють підтримувати органи дихання людини, аптечка з усіма необхідними медикаментами. Переконатися у цьому мали змогу всі учасники навчань. На Кубку Європи з дзюдо, що днями пройшов у Словенії, чернігівка Марія Буйок завоювала бронзу, перемігши німкеню Сейжі Балхаус у ваговій категорії до 52 кілограмів. На цих же змаганнях золоту медаль здобула українка Дар'я Білодід.